Hello, my dear students, I'm so glad to see you today. Сьогодні, зазвичай, ми з вами повторюємо тему My Day, тему четверту. Як завжди, з уроку восьмого починаємо самоповторення. Чудовий урок Let's Play сьогодні у нас на уроці буде. 43-я сторінка, потім урок 9-й My Day, Let's Sing, давай заспіваємо, What Are You Doing? У нас буде пісенька у Present Continuous Tense вжита. Ну і, звичайно, My Day розберемо проєктну роботу, звичайно, яку ви будете виконувати разом з вчителем на уроці, ну або під наглядом, звичайно, батьків. Завдань у робочому зошиті у нас сьогодні не буде, і роботи за робочим зошитом, тому ми повністю присвятимо свою увагу нашому підручнику. І так, перше завдання необхідно arrange in order, розставити у порядку. Отже, необхідно розписати, чим діти займаються протягом свого дня. І так, по-перше, одразу one – це wake up, прокидатися, так? Отже, wake up – це перша дія у нас буде. Так, ну далі йде take a shower or brush teeth. Ну, нехай залишимо shower на вечір, тоді ми почистимо зуби вранці. Окей, so brush teeth, це буде два. Brush teeth. Отже, she wakes up at 7 o'clock, о 7 годині ми прокидаємося, потім ми brush our teeth, чистимо зубки, о, at a quarter past 7, о, чверть на 8. Так, далі, що ми робимо? Ми снідаємо, так, at half past 7. So, we have breakfast. So, then we go to school. Я так розумію, потім йдемо до школи. Okay, so next we go to school. Four, go to school. So, then at school we have... Так, значить, we go to school at 8 o'clock. So, at school we have lunch at 12 o'clock. Yes, we have lunch. Have lunch, так. Five. Five, have lunch at 12 o'clock. Okay, next. Так, 2 o'clock. Щось раніше є, ніж 2 o'clock? Нема. Отже, 2 o'clock we go home. We come home, так? So, at 2 o'clock we go home. Так. We go home. Так, it's 2 o'clock. Далі. What can we do at home? Що у нас далі вдома може бути? So... We do our homework at home. Так, 5 o'clock. Так, we do our homework at half past 3. Так, о 3:30 в даному випадку, так? О пів на четверту ми робимо домашню роботу. Отже, це у нас 7. Do homework, 7. Так, потім. Що ми робимо потім? We play football. 8. We play football 8. Next we have dinner. Потім ми обідаємо. 9. Have dinner. Ну, або рання вечеря у нас. Потім 7. At 7 o'clock ми дивимося щось, так? Ми дивимося телевізор. 10. Watch TV. 10. We watch TV. At 7 o'clock. Next, at 8 o'clock we take a shower. Ми приймаємо душ. At 8 o'clock. О 8 годині ми приймаємо душ. And at 9 o'clock. At 9 o'clock we go to bed. І о 9 годині ми лягаємо спати. We go to bed. Окей. Okay. Отже, ось ми починаємо. Wake up. Перша дія. Потім у нас йде по порядку, в принципі. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Окей, вибивається лише перший приклад у нас. So, numbers the pictures. Ми зробили це вже. Ми пронумерували картинки. Talk with a friend. Поговори з другом. Ask and answer. So, it's 6 o'clock. What is she doing now? Зараз 7 година. Що вона зараз робить? So, she is waking up. Вона прокидається. Окей. Okay. It's a quarter past 7. Чверть на 8. What is he doing now? Що він зараз робить? He is brushing his teeth.
It's half past seven. О пів на восьму. What is he doing now? He is having breakfast. Снідає. It's 8 o'clock. What is she doing now? She is going to school. Вона йде до школи. Питання і відповідь у present continuous. It's 12 o'clock. What is he doing now? He is having his lunch. Він обідає. Має ланч у школі. So, it's 2 o'clock now. So, what is he doing? He is going home. Він йде додому. It's half past three. Зараз о пів на четверту. So, what is he doing now? He is doing his homework. Він робить домашнє завдання. 8. It's 5 o'clock now. So, what is he doing? Що він зараз робить? So, he, навіть не he, а they. Yes, what are they doing? They are playing football. Вони грають у футбола. It's 6 o'clock. What is he doing now? Що він зараз робить о 6 годині? He is having dinner. Має, він обідає. Ну, або вечеря, рання вечеря. So, it's 7 o'clock. What is she doing now? She is watching TV. Він, вона дивиться телевізор. It's 11 o'clock. Ой, it's 8 o'clock, sorry. На 11 дивлюся. It's 8 o'clock. 8 година. What is she doing now? Що вона робить? She is taking a shower. Приймає душ. And the last picture. Останній малюнок. It's 9 o'clock. What is he doing now? Що він зараз робить? Ну, в принципі, на малюнку ми вже бачимо, що він спить, так? He is sleeping now. Або he is going to bed. Він йде спати. Окей, переходимо тепер до уроку 9-го. Let's sing. Заспіваємо. What are you doing? Давайте розберемо зараз слова цієї пісні. What are you doing, Andy? Що ти зараз робиш, Andy? I'm waking up. Я прокидаюся. And what about you? А ти? What are you doing, Candy? Що ти робиш, Candy? I'm brushing my teeth. Я чищу зуби. And what about you? А ти? What are you doing, Andy? Що ти зараз робиш? Оживіш, Candy та Andy йдуть в діалоги. I'm eating a snack. Я їм... У мене перекус. And what about you? What are you doing, Candy? Що ти зараз робиш, Candy? I'm helping my mom. Я допомагаю матусі. And what about you? What are you doing, Andy? Що ти зараз робиш, Енді? І далі ми стаємо з вами спів авторами цієї пісні і продовжуємо. I am playing football. I am playing football. And what about you? What are you doing, Andy? Енді, а що робиш ти? А Енді відповідає: I am visiting my grandma. I am visiting my grandma. And what about you, Andy? What about you? What are you doing, Andy? Енді відповідає: I am doing my homework. I am doing my homework. And what about you? А ти? What are you doing, Candy? Candy відповідає: I am swimming. I am swimming. And what about you? What are you doing, Andy? Andy відповідає: I am having dinner. I am having dinner. And what about you? А ти? What are you doing, Candy? І Кенді відповідає: I am writing email. I am writing email. Ну, я не знаю, what and what about you? What are you doing, Andy? Мабуть, таким же ж питанням і завершається ця пісенька. Ну що ж, давайте з вами зараз послухаємо оригінал і заспіваємо його разом з диктором. What are you doing, Andy? I'm waking up. I'm waking up. And what about you? What are you doing, Candy? I'm brushing my teeth. I'm brushing my teeth. And what about you? What are you doing, Andy? I'm eating a snack. I'm eating a snack. And what about you? What are you doing, Candy? I'm helping my mom. I'm helping my mom. And what about you?
What are you doing, Andy? Окей. А далі у нас є програш, і ви можете заспівати далі. Про те, що він грає у футбол, про те, що Кенді відвідує свою бабусю, про те, що Енді робить домашнє завдання, про те, що Кенді плаває, про те, що Енді приймає їсть вечерю, обідає або обідає, так, рання вечеря або обід, ну і що Кенді пише імейла комусь. Переходимо тепер до проєктної роботи «My Day». Task 1 – make a picture diary «My Day». І так, необхідно зробити такий словничок, так, нашої теми «My Day». Ось так виглядає наш шаблон «Picture Diary My Day». Не знаю, звідки він у мене є. Отже, юнін 4, ви бачите, lesson 10. Ось усі наші герої, час, до речі, усе є абсолютно. Перша сторінка, друга сторінка, до речі. І ось те, що можна розрізати і роздати дітям також, аби вони зробили свій «Picture Diary». До речі, дуже, дуже корисно. Так, далі це у нас вже йде п'ятий юніт. Отже, на це завдання відводиться два аркуші. Picture Diary. Ну, кому потрібно, звертайтеся. Я не знаю, звідки я його дістала, але він у мене є. Ну, а потім, коли ви виконаєте вже, коли ви все приклеїте, склеїте, біля кожного малюнку, справа в тому, необхідно розрізати відповідно набрані слова-вирази і наклеїти. Таким чином ви будете зорово згадувати, як перекладається той чи інший вираз. Окей. Так, show and say. Покажи і скажи. I wake up at 7 o'clock. Потім ви показуєте свою поробку, яку ви зробили, і говорите. Я прокидаюсь о 7 годині. Then I brush my teeth and get dressed. І ті всі вирази, які у вас є на нашій сторінці приклеєні, ви можете їх використовувати для того, аби розповісти про те, як ви проходите свій день, вживаючи present simple – теперішній час, який показує регулярність дії. I have breakfast at 7:30. Я снідаю о 7:30. I pack my bag at 7:45. За чверть до 8:00 я пакую свій рюкзак, так, свій шкільний портфель складаю. At 8:00 I go to school. І о 8:00 я вирушаю до школи. Ось такий розпорядок дня. Який він буде у вас, це вже залежить від вас. Якщо ми беремо ось ці шаблони, зараз я зроблю менше. Так, отже, у нас тут є якісь слова. Wake up, прокидатися, brush my teeth, чистити зуби, cut out, вирізати, take a shower, приймати душ, have breakfast, снідати, write, писати, go to school, йти до школи, sing songs, співати пісень, do sums, розв'язувати приклади, have lessons, мати уроки, learn new words, вчити нові слова, read, читати, come back home, повертатися додому, have dinner, обідати, ну або ранньою вечерею себе балувати, help my mom, допомагати матусі, do my homework, виконувати домашнє завдання, have a music lesson, мати урок музики, go swimming, займатися плаванням, go to bed, йти спати, лягати спати, visit family, відвідувати родину, ну або якусь іншу родину, можливо, play with friends, гратися з друзями, read comics, читати комікси. Ну і my day – це така буде надпис ваша. Надпис вашої проєктної роботи. Ну, цікава поробка, звичайно, якщо її ще роздрукувати на кольоровому принтері, було б, звичайно, цікаво. Окей, that's all for today. Сьогодні на уроці ми з вами розглянули три уроки. Lesson 8, page 43, lesson 9, page 44, and lesson 45, or lesson 10, page 45. That's all for today, на цьому це все. На наступному уроці буде дуже-дуже цікаво, тому що у нас буде урок читання. My favorite day, наближаються наші різдвяні канікули, наші новорічні свята. Ми будемо читати саме про це на сторінці 46, і, звичайно, будемо говорити ще про цієї теми у нашому робочому зошиті. Тому, звичайно, я вас чекаю на нашому занятті. Goodbye! See you later!